прошу посвідувати цього поліцейського на вживання наркотичних засобів. Ні, тому що бабак зупинив, будучи в неадекватному стані. Ні, нібито в воді зі знаками алкогольного сп'яніння. Якщо цих ознак немає, він щось порушив? Ні. В чому питання? Питань нема, ми зупинили, так, перевірили. Питань нема, сідай. Ні. Все. Я могу їхати, правильно? Так, звісно, по своїй дорогі. Уже бабак 130-ту в апеляцію подав, 185-ту ми в апеляцію подали. А ви ще на мене 183-ті. І ми її пок... Все, питань нема. Всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Пізня година, дуже стомлений, тому що повернувся з надзвичайно цікавої поїздки. І, власне, вирішив не чекати завтрашнього дня, щоб з вами також поділитись усім тим, свідком чого я став. Навіть папуга мій прокинувся. Друзі, отримав сьогодні дзвінок від свого знайомого, від Юрія Ларченка. Він, виявляєте, випадково проїздив сьогодні вночі селище Рокитно, де був зупинений, ну це ж треба, щоб доля так от розпорядилась, бабаком Василем, нашим давнім знайомим, який подає апеляції по статті 130 і складає довготривалі протоколи по статті 185 з інтервалом в 2,5 місяці. Ви уявляєте, от Юрій і Василь, вони раніше не зустрічались, і тільки чули один про одного з моїх відео. І от сьогодні вони зустрілись. Я відразу помчав туди і став свідком їхньої розмови, на жаль, не самого початку, але найцікавіші, найсвіжіші моменти я вам продемонструю. Основне ж відео, я думаю, воно буде дуже і дуже цікаве, особливо мешканцям Рокитнянського району, ми підготуємо згодом. А допоки дивіться і насолоджуйтесь. І, звичайно ж, після перегляду всім приємних сновидінь. Будьте здорові! Чи пред'явите своє посвідчення? Пан Сурок! На сцені, вибачаюсь, бабак, он же кот, як казав його начальник. Не видно. Пред'явіть, щоб до ознайомлення. О, Сурок! Все написано. Сурок, Сурок, Сурокович! Вітає! Громадяни! Причина зупинки, яка була? Яка була причина зупинки? Точно в ізоляції був. Пан Бабак, до вас одне єдине питання. Яка була причина зупинки? Зрозуміло, ніяка. Ми люди ж громадяни приїжджали повз. Поліцейський фара! Хотілося б подивитися на ваше посвідчення. Я дивлюсь, ви як дальнє світло. Світло майбутнього, так би мовити. Беріть потужнішу камеру. Світло, щоб була така. Ми так розповідаємо, коли наші обмежуєте наші права. Ми не буду вас зняти. Мінімум три. Можна, так? Полунєєв Юрій Вікторович! Юрій Батькович, зачитайте правильно. Юрій Вікторович. А про фамілію? О, окей. Я? Вибачаю. Визнаю вину, степень тяжесть, глибину. Прошу ж сурово не карати. Де мій адвокат? Адвокат іще! Нема адвоката. Якщо как бы, да. По-чесному, то состав, ну, не вы меня останавливали, а бабак. Вот, а то он уже... Да, хай він не питає. Да, пусть он и спрашивает. Было бы по-чесному, если бы мы хотели бабака все-таки, то вы нам, как бы, если надо, то и мы, кто и зупинял? Вас. Хай подхода... Да, хай озвучит причину да, зупинки. Останавливал бабак, да. Если честно, он действительно не представлял. Хай покажи планшет, да ему он приходило. Он представился абсолютно, я... Хорошо. Жизнь была, яка была причина? Надійшло повідомлення, що, що водій даного автомобіля керує в стані алкогольного сп'яніння. Яким чином було встановлено алкогольне сп'яніння даного водія? А я не кажу, що встановлено. Дорога тут. Добре,
Дивіться, надійшло повідомлення, яке я повинен перевірити. Добре, давайте почнемо вже знати алкогольну сп'яніння. Є ознаки алкогольної? Підтвердились вони чи якісь? Ні, не підтвердили. Ну, яка причина далі давати вам документ? Водій зобов'язаний, згідно, пункту ви, я вибачаюсь, ну, ви мені тут до місправи. Я докладний, Юрій Володимирович. Віталій, чи Віталій? 16 на 4, 19, 7, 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
що водій оцього транспортного засобу керує в стані алкогольного сп'яніння, тому що бабак зупинив, будучи в неадекватному стані, тому що ми нічого якщо, не... Якщо він зараз таке зробить, відносно нього буде по статті 183. Я зараз дзвоню, дивіться, я дзвоню... Ви ж бачите всі обставини справи, бачите водія, стоп, машина. Бачите працівників поліції. Стоп, машина. Зараз я роблю заяву на 102, що пан бабак зупинив безпідставно. Кого? Мазду? Да. Чого? Є же ж... Все, питання... Що? Ви на мене 183 і вперед! Уже бабак 130-ту в апеляцію подав, 185-ту ми в апеляцію подали, а ви ще на мене 183-ту. І ми її пок... Все, питань нема. Я подаю заяву на 102. По якій причині? Що пан бабак, будучи з явними ознаками наркотичного сп'яніння, незаконно зупинив от такий транспортний засіб. І вам прийде на планшет, ви розберетеся. Окей. Все, зараз заберу телефончики, ми погнали. Головне управління буде з вас дуже сильно сміятися. Особливо в Київській області. Я навіть можу сказати вам фамілію генерала, який буде з вас сміятися. Хочете? Може він буде з вас сміятися? Час, час. Може і з мене. За тільки з мене за хоч... За ваші дії. Все, все. Відкрий мені. Хто зупиняв? На якому транспортному засобі? Бабак? Що це було? Не поняв. А що це ти мені вопросом на вопрос? Ти не припух, звичайно? Це ти адвокату будеш в суді розказувати. Ну яка та сумка, не провокуйте працівника. Схіровце. Я питаю, хто зупиняв? Ну то ви ж знаєте, хто зупиняв. Так а він що, не може сказати, що він, ви знаєте, хто... А він каже, а що, ти забув? Ні, братан, я не забув, я тебе буду дуже помнити довго. І повір мені, що ти будеш мене помнити набагато довше, чим я тебе. Може бути. Та це однозначно, дружище. А хто керував транспортом? Пан Бабак, ви помните чи не? Зараз зупинку, транспортний засіб. Червоного, синього пропускових маяків. Автомобілем, патрулем, 1273. Хто керував цим транспортним засобом? Ви пам'ятаєте, чи який їсть? Ну так повідомте. Тобто, питань нема, зараз звертаємося. У вас тремтіння, виражене тремтіння пальців рук, у вас наркотичне сп'яніння. Шановні, ідіть сюди, я сказав. Сюди підійдіть, я зафіксую, щоб мені було для звернення на 102. Руки сюди. Лівою і правою. Ви лікар, що таке? Я дзвоню на 102. Що? Ну. Доброї ночі, дівчина. Мене звати Варченко Юрій Віталійович. 16:00. Рокит на Київській області. Вулиця Незалежності, номер який? Я був пасажиром на автомобілі Mazda червоного кольору. Де це? Червоного, представляєте? Безпідставно водій зупинений екіпажем патрульної поліції на автомобілі Prius білого кольору, державний знак 1373 на синьому кольорі. Поліція? Де патрульні? У нас немає бортових номерів. Всі ваші патрульні. Автомобілі білого кольору,
поставлю номерний знак 1373. Поліцейський, який звернувся після зупинки до водія, не повідомив належної причини зупинки та мав ознаки наркотичного сп'яніння. Це перше, неадекватна поведінка. Дуже сильно бліде обличчя. Да, бліде таке страшне. Прошу освідувати цього поліцейського на вживання наркотичних засобів. Бабак. Той, що підійшов, це бабак, а той, що керував, ні. Як? От навіть зараз у нього неадекватна поведінка у водія. Він не може відверто і чесно назвати свою. Каже, мій Лицький. А взагалі-то як? Як воно представити? Ну, от таке от. Зафіксуйте, будь ласка, ми чекаємо за цією адресою групу, яка зафіксує наше звернення письмово. Начальник їхній вже тут на місці. Нам хотілося б якусь, є же черговий по Київській області, з головного управління Національної поліції по Київській області, є черговий. Нам хотілося б цього чергового. От, і, ну, в принципі, в мене є прямий телефон до нього, але я хотів би зафіксувати, я буду зараз напряму телефонувати, і людина, яка сьогоднішній день відповідальна за Київську область по цим долбодятлам, вона, звичайно, буде, да. Так. 16.04.19.73. Так, все добренько. Все, можете писати 183. У нас є такий командир батальйону патрульної поліції в місті Біла Церква. Так він каже, ти свободен, як трусики, без резинки. Мене цікаве таке питання, водій Мазди свободен чи ні? Пан Бабак. Ні, я не Бабак. Ти не Бабак, от тобі повезло, кстати, тут нормальний чувак. Ні, ну реально повезло. Це єдиний, хто у нас із Рокитнянського, хто бабак, так? Так. Да. А все нормально, чуваки. То ти вже вивчив причину зупинки цієї? Ну, вивчив. Може, так? А довше. Ну, серйозно? А бля буде? Може бути. Добре, понятно. Якщо я ще тут появлюся два рази в місяць, то будеш переживати ти. Я ні, ну а бабак. Візьме своє місто, буде віщать погоду, так сказати, проснеться наступним березні. Главное, щоб ви не віщали. Ну таке да. Ну це ж від п'яса таке. Да. Нічого страшного. А ти в маски лучше, кстати. Серйозно? Да. Ви теж такі в маски лучше. Ну, такі без маски нічого. Я в маски нічого хорошого, а без маски нічого поганого. А ти, що в маски, що без маски, просто нічого. Просто бабак. Понимаєш? На вам все сюди. Так. Укаєш мене. Ти лохом родився, лохом не помре. Я в зеркалі просто не відражаюсь. Як я можу сидіти в зеркало тут говорити? Сурик, Сурикович. Ну ядріть, коловодріть, ну скільки це буде продовжатися. Ну явно в алкоголь, ну наркотично. Неадекватно поліцейський себе веде. Не відповідає його поведінка закону про нас поліції. Щоб йому, як то кажуть, грець. Приїхали по домам. Господ. Так на мене ж.